З початком війни міжгірська громада прийняла чимало вимушених переселенців. Ми зробили програмний продукт, який допомагає збирати інформацію щодо цих переселенців. Та також найголовніше, ми можемо їм допомагати – це їжею, житлом та багато чим іншим. Олександр разом з іншими спеціалістами IT-сфери розробили програму, яка призначена саме для оперативної допомоги вимушеним переселенцям. Це веб-сайт, котрий ми розповсюджуємо QR-кодами, і на вулицях і люди можуть їх фотографувати і переходити просто одразу на цей веб-сайт. Перше, найголовніше, що вони можуть заповнювати форму переселенця. Після того, як вони її заповнили, тут дуже прості поля. Вони її заповнили і вони попадають в нашу базу. Також вони тут можуть ставити галочку, якщо їм потрібна допомога. Коли вони ставлять галочку, ми це бачимо, ми робимо розсилку, коли роздаються речі, також їжа, або якщо комусь потрібне прихисток, ми також це надаємо. Також тут після реєстрації є змога попадати на Facebook та Telegram-групи, яких також ми можемо їх опитувати і давати їм якусь інформацію. На сторінці інфоцентру люди можуть знайти всю необхідну інформацію. Тут просто по розділам розписано, і вони можуть, якщо медична допомога потрібна, житло, інфраструктуру тут побачити, зрозуміти, де що знаходиться, житло, їжа та все інше, також новини тут є. Сам веб-сайт – це для збору більше інформації, а розсилку ми робимо, якщо там роздається їжа або щось. Люди, які заповнюють, вони приходять, ми бачимо фідбек їхній, також ми робимо опросики якихось невеличкі. І розуміємо, що їм потрібно, щоб не було хаосу, тому що всі розуміють, дуже багато переселенців і з'являється хаос, людей нехватка грошей, їжі та іншого. Також ми робимо суботники, завдяки цьому проєкту ми можемо СМС, Телеграм та Фейсбук повідомляти їх, і дуже багато охочих, більше сотні приходять на маленькі суботники. QR-коди можна побачити по всьому місту. Їх розмістили у всіх людних місцях. Крім цього, розробили також програму для відслідковування гуманітарних вантажів. У нас є QR-код також. Ми беремо, ліпимо його на всі посилки, на всі палети, які ми відправляємо до інших міст. Людина, яка отримує цю посилку, вона сканує. Ми розуміємо, що вантаж дійшов. Люди щасливі. Люди відправляють фотографії своїх дітей, які отримали одяг, одягнули його, дитину сфотографували. Тобто ти це бачиш, воно якось мотивує працювати далі. Кожен цей час намагається бути корисним в своїй країні. Представники IT-сфери, що зараз проживають на території Міжгірщини, доводять, що немає нічого неможливого. Головне – бажання.